Зі сльозами на очах та з похиленими головами вшанували загиблих захисників і захисниць України у Мукачеві покладанням квітів на Алеї Слави. «29 серпня – День пам'яті загиблих захисників України. Його держава започаткувала у 2019 році. Саме 29 серпня, бо з цією датою пов'язаний один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення. Вихід українських воїнів з оточення під Іловайськом у 2014 році. 29 серпня 2014 року стався один із найтрагічніших епізодів в російсько-українській війні. Це вихід наших воїнів з Іловайського оточення. Поряд із виконанням завдань щодо охорони державного кордону України на вірній ділянці, наші прикордонники ведуть бої та стоять на захисті на східних рубежах нашої держави в зонах бойових дій. Згуртованість нашого народу показала, що жодний ворог, який ступив на нашу землю, не має права бути тут. Рідні загиблих військових не стримують сліз та кажуть, що найважливіше – це пам'ятати героїв, те, що вони для нас зробили, та продовжувати жити заради них. От стою я збоку і дивлюся. Дівчата, ті, що справа, я пам'ятаю ваших чоловіків, коли вони були живі. Тетя Надя, я пам'ятаю вашого малого. Тяжко дивитися тут на це, коли ти знаєш, що ти в спілці АТО 2014 року. І ти знаєш, що половина цих хлопців, які тут лежать, ви з ними спілкувалися. Дивитися, що вони тут лежать, то дуже важко. Разом з духовнослужителями присутні помолилися за упокій душ полеглих захисників та захисниць. Наших героїв, і що ви проститися їм всякому прогрішенню. Добровільному і недобровільному, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Серед полеглих військових – митці, історики, підприємці, кулінари, науковці, спортсмени та студенти. Але всіх об'єднує те, що вони віддали життя за незалежну та вільну країну. Кожний загиблий, він є перший у небесному воїнстві, які зараз в молитві борються, продовжують боротьбу за нас і з вами, за мирне небо над нашими головами. Після перемоги ми віднайдемо свої традиції пам'яті про загиблих воїнів. Ми вже називаємо і продовжимо називати на їхню честь вулиці. У нас є місця пам'яті та меморіальні дошки. Збереження і гідне вшанування пам'яті полеглих захисників України є обов'язком держави і суспільства.